Так чим наші західні знаменитості займаються у самоізоляції? Що буде з концертами і ноу-хау? Виступи для фанів онлайн? Валерія Черненко про зірок на карантині. Зірки на карантині. Як лікуються від коронавірусу Том Генкс та дівчина Бонда? Як проводить час в ізоляції легендарний Термінатор? Чи пристосувалися до нових умов зірки українського шоу-бізу? Друзі, антитіла наказують всім не хворіти. А також, які поради вони дають українцям? Стараємося не впадати в паніку. Відомі політики і футболісти, знамениті артисти та голівудські зірки. Вже кілька місяців, як підступний коронавірус косить усіх без розбору. Зірка «Гри престолів» Крістофер Гібью, 26-річна американська акторка Рейчел Меттьюс. Заразився вірусом і британський актор Ідріс Ельба, ймовірно, від дружини канадського прем'єра Трюдо, з якою спілкувався на благодійній вечірці. Я не маю жодних проблем із диханням і майже не кашляю, і маю надію, що все швидко мине. А володар двох Оскарів, 63-річний актор Том Генкс, який першим підхопив хворобу з китайського Уханя, вже навіть виписався з лікарні і вирушив на домашній карантин. Пам'ятайте, що попри всі теперішні події в бейсболі не плачуть. На домашньому карантині через хворобу перебуває і голівудська акторка з українським корінням Ольга Куриленко. Висока температура підштовхнула дівчину Бонда зробити тест, який виявився позитивним. Але до лікарні в Лондоні красуню не забрали. Не було місць. Яке мені прописали лікування? Жодного. Сказали тільки пити парацетамол за високої температури. Для підтримки імунітету я ще п'ю вітаміни. Та й загалом через епідемію більшість світових знаменитостей пішли в ізоляцію. Чим же вони там займаються і чи не сумують, продемонстрував цього тижня 72-річний Арнольд Шварценеггер. В оточенні домашніх улюбленців – йоркширського тер'єра, поні та міні-ослиці – американському актору, схоже, не до нудьги. Після 65 не треба виходити з дому. Ніяких ресторанів, ніяких публічних заходів. Ми залишаємося вдома. З дому зірка Термінатора вибирається лише для прогулянки на велосипеді, яку порадили лікарі. Проте контактів на вулиці уникає. Прошу пробачення у всіх, хто просить мене зробити селфі, але я не буду зупинятися. Натомість зупинити вже довелося зйомки блокбастерів та серіалів по усьому світу, скасувати концерти та футбольні матчі, навіть за порожніх трибун. Так, зокрема, Мадонна тепер не виступить на двох концертах у Парижі, а Майлі Сайрус не поїде в Австралію. Не буде цієї весни навіть Євробачення, що мало пройти в Нідерландах. Загроза спалаху коронавірусу не пройшла і повз українського шоу-бізу. Після запровадження карантину попереносили свої концерти й наші зірки. Твоє серце не чує мого. В Олександра Пономарьова виступ був запланований на 12 березня. Власне, день, з якого і почав діяти карантин. Екстрено довелося скасовувати свої березневі гастролі і співачці Альоші та гурту «Антитіла». Ви маєте розуміти, який обіг коштів задіяний в рекламну кампанію, в оренду залів, в багато-багато речей, які потребують фінансів. І тут раптом все хлоп і зупиняється. Соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя шокований, адже зупинений не лише тур по Україні, який складався з майже 50 концертів, а й виступи за кордоном, на які вже розпродані усі квитки. Всі квитки залишаються дійсними, просто дата концерту змінена у зв'язку з форс-мажором, який не залежить від артиста. Під дію форс-мажору також потрапили фестивалі, театральні спектаклі, щорічна церемонія вручення премій в галузі музики «Юна», співзасновник якої – чоловік співачки Камалії. Репетиції відмінили, зйомки відмінили, дуже було заплановано багато виступлень, вони теж всі відмінені. І що тепер з усім цим щастям робити, ніхто поняття не має. Адже карантин може затягнутися на невизначений термін. Зараз, всі в шокі. Та попри всі збитки, як розповідає зірковий менеджер Ганна Фещенко, зірки не опускають руки. Зараз розробляється можливість проведення
онлайн-концертов, на которые реально будут продаваться билеты, и все желающие смогут, ну, не выходя, собственно, из дома, посетить концерт любимого артиста, чтобы просто, ну, в этот момент и себя поддержать, и поддержать людей. А ось вже і перший такий онлайн-концерт від солістки відомого українського гурту «The Hard Keys» Юлії Саніної. Собі концерт у смартфоні як засіб від паніки та депресії. Ми співаємо онлайн і закликаємо до цього наших колег. Запустили такий собі челендж, тому що співати, грати – це те, що ми вміємо, і те, що ми зобов'язані зараз робити, аби трохи відволікти людей від такого досить важкого для нас усіх періоду. Як відволікти українців від непростого періоду? Свій рецепт має і співачка Руслана Лежичко. Не просто лежати на дивані, не просто дивитися в стелю. Загартовування, обливання, пробіжки і спорт будуть тільки на користь, тому що ви будете розганяти кров, ви будете розганяти дихання, ви будете давати своєму організму вчитися боротися зі всіма викликами зовні. А от співачка Ірина Федишин дає поради батькам. Чим зайняти дітей під час карантину, аби поменше сиділи у гаджетах? Щодня вона своїм синам придумує різні заняття – малювання, ліплення та нетривалі прогулянки. Бо карантин, каже, це не канікули. Я абсолютно підтримую всі жорсткі міри за закриття всіх кафе, ресторанів, барів, тому що наше здоров'я найважливіше, якщо… Де, Боже, цей спалах буде в Україні, то тоді жодне кафе не буде нікому миле. Повністю переглянула свій звичний спосіб життя і родина зіркової артистки Камалії. Стараємося не контактувати з людьми, тільки по великій необхідності. Якщо кудись там виходимо, стараємося користуватися масками. Стараємося нікому не ходити в гості, ні к сусідам, ні к родственникам. Ми дуже часто моємо руки, полощемо горло, пользуємося всякими антисептичними спреями. От тільки де цими антисептиками тепер запасатися? Разом із солістом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею вирушаємо в рейд по столичним аптекам. Про захисні маски у продавців навіть не запитуємо. Скажіть, будь ласка, є антисептик для Руколи? Ні, немає, на жаль, наявності. А десь поруч в мережі вашій є? Ні, на жаль, вже немає. Хоча чому дивуватися? Свідомі українці зараз швидко все розбирають. Гігієни ротової порожнини ще не вигребли. Я думаю, що якщо цим полоскати руки, теж буде якийсь результат. А якщо не знайшли нічого придатного, то робимо власноруч антисептик. Як саме, нам показала народна артистка Оля Сумська. Нам знадобиться спирт. Наразі я взяла 96%, так що вже гарантовано. Ефірна олія лимону і гліцерин. Я бажаю всім нам здоров'я і нехай коронавірус обійде нашу Україну. Та поки українські зірки ще самі звикають до форс-мажору, світові селебритіс на боротьбу з вірусом жертвують левові частки своїх гонорарів. Дизайнерка Донателла Версачі передала 200 тисяч євро Міланській лікарні Святого Рафаеля. Епатажна Леді Гага витрачає п'яту частину прибутку своєї косметичної компанії на їжу для інфікованих. Білл і Мелінда Гейтс виділили 105 мільйонів доларів на розробку вакцини та ліків. В Україні ж коронавірус ще не набув світових масштабів, а тому кожен з нас, певно, може ще убезпечитись. Головне – дотримуватись елементарних порад. Мойте руки, соблюдайте правила гігієни. Бережіть себе, не виходьте на вулицю просто так. Вірус тримається довго на металі, тому обережно з усіма кнопками на ліфтах. Друзі, не хворійте, все буде красиво, всім будуть антитіла. Словом, будьте здорові! Валерія Черненко, «Факти тижня».